Шановні студенти України, від імені Всеукраїнської студентської ради звертаємось до вас в цей скрутний для нашої країни час. Сьогодні суверенітет нашої молодої незалежної держави опинився під загрозою у зв'язку з політичною кризою, яка вже давно вийшла за межі нашої держави. Закликаємо вас зберігати спокій та не піддаватися провокаціям, які направлені на дестабілізацію ситуації в нашій країні. Адже сьогодні недруги роблять все можливе для того, щоб посіяти паніку та ворожнечу всередині нашої держави, яка може призвести до розколу України. Тільки разом, об'єднавшись, ми зможемо зберегти цілісність України. Всеукраїнська студентська рада ініціює звернення студентських організацій та органів студентського самоврядування України до студентської спільноти та громадських організацій в Російській Федерації із закликом зробити все можливе для припинення військового втручання на територію України російською армією та правдивого висвітлення даних подій перед населенням Росії. Україна єдина, і разом ми збережемо суверенітет нашої країни.